Це громадянська ініціатива, яка сьогодні своєю місією бачить всеукраїнський освітній рух громадянський. Виникли ми на Майдані в грудні 13-го року і от ніяк не заспокоїмося. Як результат, сьогодні відкрито університет Майдану. Це не тільки публічні лекції, що починалося все, це і школи, як, наприклад, школа свідомого громадянина, з якою ми вже Ужгород, напевно, 21-е місто, в яке ми приїжджаємо, в якому проводимо школу свідомого громадянина. Так само це телевізійні програми, яких вийшло 25 на першому національному, і так само це платформа дистанційної громадянської освіти в онлайн, яку ми запустили 1 жовтня, і тепер громадяни України мають можливість через інтернет навчатися на дистанційній платформі громадянських компетенцій. Працюють вже 4 перші курси, до лютого місяця 16-го року буде ще вже 10 курсів, і кожен наступний рік ми плануємо додавати плюс 20 курсів. Тобто це повноцінні навчальні модульні курси, які дають різні компетенції. Наприклад, стратегічне мислення, наприклад, креативний активізм, наприклад, як приймати фінансові рішення. Готуються, наприклад, контроль за органами місцевої влади, які буде робити Сашко Свонтай, який ваш земляк. Та? Ну ось. А якщо говорити про школу свідомого громадянина, то фактично це є програма, збалансована комплексна програма, яка виникла дуже цікаво, було кілька експериментів, як би це мало виглядати. В результаті зараз ми їздимо по всій Україні. Це лекції від, скажімо, кращих експертів в даних питаннях, про які ми говоримо. Це фасилітаційні практики, які ми так само проводимо, як практичні заняття. І це стратегічна сесія громади міста, яка буде відбуватися в неділю, і це буде проводити спільно з громадянською платформою «Нова країна». Сьогодні програма «Школа» – це є фактично спосіб, метод подивитись на проблематику свідомого громадянства під різними кутами зору. Тобто ми завжди чуємо про громадянське, ну, про свідоме громадянство тільки як якась активність, як волонтерство та інші речі. Але насправді це є філософська проблема, це є психологічна проблема, це є соціальна проблема, це є правова проблема, це є проблема фактично операційного менеджменту і управління проектами, це проблема соціального капіталу, з яким громада стикається. Все це є різні точки зору та однієї проблематики свідомого громадянства. І ми намагаємося за 2 дні дати можливість учасникам поглянути на цю проблему от під цими різними кутами, побувати в шкірі тих людей, які реально якісь мають успішні кейси в цих питаннях, чи в Україні, чи за кордоном, які пережили певний досвід, та потім це закріпити через практику, так, і врешті-решт реалізувати це в власних ідеях, які містяни чи гості з інших міст зможуть реалізувати на стратегічні сесії в ідеї або реальні проекти, які можуть статися в вашому місті, в Ужгороді, в майбутньому. Ми завжди кажемо просту фразу: ми звідси поїдемо. Поїдемо далі, та? А вам в цьому місті жити. Це ви повинні взяти на себе відповідальність за те, щоб у вашому місті з'явились якісь зміни, або відбулись якісь оновлення, чи відбулись якісь реформації. Та? Тобто це залежить тільки від мешканців цього міста, від мешканців цього регіону. І, власне, здатність взяти на себе відповідальність, зрозуміти, як цю відповідальність, яка це вага, та і що це за собою тягне, ми сюди приїжджаємо для того, щоб допомогти людям зорієнтуватись. Бо є люди, які дивляться на цю проблему з точки зору остраху. Є люди, які дивляться з точки зору надихнулися, Майдан відбувся. Майдан не закінчився. Він цього лише припинив фізичне існування в певній центральній площі міста Києва і України. Та? І він пішов в системні зміни уряду, державних установ, громадських ініціатив, різноманітних. Та вибори це дуже яскраво показало, до речі. В різних містах, по-різному, але вони це показали. Тобто зміни є. Єдине, що нам, українцям, не вистачає терпіння зрозуміти, що британський досвід, та, коли був заключений пакт між королем і баронами, та, відбувся аж в 13 столітті. А ми з вами сьогодні проживаємо за рік, інколи десятиліття, століття змін свідомості. Але нам хочеться вже і негайно. А так не буває. Все мусить бути поступово. Ну і для цього треба докладати зусиль.